Сьогодні чоловічий канал «Авто» розповість про київський мотоциклетний завод, колишнє підприємство автомобільної промисловості. Воно випускало мотоцикли і автомобільну техніку невеликими серіями. В кращі часи на підприємстві працювало близько 7 тисяч співробітників. Після проголошення незалежності України КМЗ став єдиним підприємством держави з виробництвом мотоциклів важкого класу, а після припинення діяльності Львівського мотозаводу залишився єдиним виробником мотоциклів в Україні. Кризовий 2008 завод завершив зі збитками в розмірі 1 мільйон 261 тисяча гривень, а через 4 роки Фонд державного майна України продав 98% акцій підприємства ТОВ «Капітал Індекс Груп» за умови збереження основних видів діяльності. 2017 року територія Київського мотоциклетного заводу забудовувалась інноваційним парком «Юніт Сіті». За свою історію КМЗ випустив майже 3 мільйони мотоциклів, які також експортував до 50 країн. Далі до вашої уваги 10 цікавих фактів про Київський мотоциклетний завод. Факт 1. Створити КМЗ вдалося через закінчення війни. Підприємство заснували у вересні 1945 року саме на базі колишнього бронетанкового ремонтного заводу номер 8 в Шевченківському районі. Близько 300 вагонів з німецьким обладнанням і документацією були завезені до Києва, щоб розпочати цю діяльність. Через 2 роки почалася розробка триколісного мотоцикла, а підприємство розгорнуло роботу з будівництва виробничих цехів і споруд ливарного і заготівельного цехів. Факт 2. Перша модель КМЗ мала німецькі корені. Одномісний мотоцикл легкого класу К1Б «Київлянин» був виготовлений у 1946-му за документацією мотоцикла «Wanderer 1SP». Наприкінці того ж року на його базі почали виготовляти першу радянську мотоколяску для інвалідів К1В. Якщо спочатку двигун до «Киянина» отримували по кооперації, то наступного року тут виробляли вже власне серце для К1Б. Першачок мав агрегат об'ємом 98 кубиків і потужність 2-3 кінські сили, двоступінчасту коробку передач і гальмування педалями назад. Створений для європейських умов експлуатації транспорт вражав своєю безвідмовністю. За поняттями 40-х років це був легкий мотоцикл, а за сучасними – мопед. Загалом, одиночних мотоциклів К1Б було випущено 30 тисяч і останній зійшов з конвейера у грудні 1951 року. До речі, була і версія К1Д, що мала двигун з кікстартером та інше компонування без педального приводу. Факт 3. Друга модель заводу вироблялась за баварськими мотивами. У 1949 році на завод приїхало 100 фахівців і спеціалізоване обладнання ліквідованого Горківського мотоциклетного заводу. До того він випускав копію BMW R71 під маркуванням M72, а за 2 роки їхнє виробництво освоїли у Києві. Його заміною мав стати M53 з верхньоклапанним двигуном і новою підвіскою, проте у серію варіант не пішов. Все ж певні технічні рішення моделі перейшли на модернізований M72N, який КМЗ почав випускати у 1957 році. Він відрізнявся коротковажільною підвіскою переднього колеса, глибокими щитками коліс, взаємозамінними колесами тощо. Факт 4. У побуті К-750 називали «Касік», а міліція на ньому патрулювала. Це було подальше вдосконалення М-72, яке розробили на Київському мотоциклетному і почали випускати з 1956 року. Ранні 750-ки випускались переважно з боковим причепом, тобто коляскою. Версії К-750В призначались для військових і не мали приводу на колесо люльки. А МВ-750 для армії у 1964-му вже мали повний привід. Також були розроблені поодинокі модифікації «Соло» для ескорту високопоставлених чиновників та спортивна версія з індексом SM. Цього Київський мотозавод випустив майже 100 тисяч одиниць цієї моделі. Факт 5.
КМЗ робив спроби у автовиробництві. З 1959 до 1962 Х'янами велися роботи щодо створення розвізних мікровантажівок. Перша КМЗ-1 «Київ» отримала 26-сильний двоциліндровий опозитний двигун повітряного охолодження від мотоцикла К-750, 4-ступеневу коробку передач і привід на задні односхилі колеса. У 1960 році на київському мотоциклетному заводі випустили три вантажівки КМЗ-3 «Київ» з тим же двигуном, але розміщеним спереду під капотом. Двомісна кабіна була алюмінієва, а вантажна платформа – дерев'яна. Цікаво, що гальма і рульовий механізм були запозичені від легковика ЗАЗ-965. Наступного року вийшов розвізний фургон КМЗ-4 «Київ» із суцільно-металевим кузовом. 1962-го серію мікровантажівок завершив фургон КМЗ-5 «Київ» зі спрощеною конструкцією і орієнтацією на армію. Усі ці спроби так і залишились прототипами. Факт 6. Революційний МТ-8 першої генерації так і не пішов у серію. 1967 року київський мотозавод працював над новим поколінням моделей для заміни К-750. Мотоцикл мав верхньоклапанний двигун 650 см кубічних підвищеної потужності у 32 кінських сили. Форма і дизайн на ті часи були надсучасними, а також для нього не планували коляску. Це був перший КМЗ, який отримав ім'я «Дніпро-1» і став родоначальником лінійки. Завод підготував кілька дослідних зразків, які не залишили байдужими керівництво совєтів. Проте кошти були виділені тільки на запуск нового двигуна. Отже, завод ще у 60-х міг би піти іншим шляхом, та не судилося. Факт 7. У 1976-му на київському мотоциклетному заводі почали виготовляти моделі для іноземного ринку. Спочатку була готова перша партія з 25 спеціальних експортних мотоциклів МТ-14-9 для Кремля. Їх оснастили модернізованим двигуном потужністю 50 кінських сил, електростартером та спеціальними шинами, які дозволяли взимку впевнено розганятись до 130 км за годину. У 1989 році виготовлена остання партія цієї моделі. Крім того, в різні роки на базі моделей М-72, К-750 та К-650 вироблялись спеціальні модифікації ескортних мотоциклів для 9-го управління КДБ СРСР, що маркувались як «Ескорт 73», «Ескорт 78» тощо. Факт 8. Першим серійним мотоциклом «Дніпро» став К-650. Цей варіант КМЗ запустив у 1968 році і згодом таки назвав індексом свого революційного прототипу МТ-8. Він повторював дизайн К-750, проте комплектувався новим двигуном, що розганявся до 100 км за годину. Так почалася серія важких дорожніх мотоциклів з боковим причепом. МТ-9 та МТ-10 вже отримали коробку передач із заднім ходом, покращене електрообладнання та інші опції. У 1966 році першим важким мотоциклом без причепу став Дніпро КМЗ 8157-01 «Соло» та подібні модифікації. В кінці 80-х виробили навіть кілька спортивних мотоциклів Дніпро 158-02 «Ендуро-динаміт» з двоциліндровим опозитним 1000-кубовим двигуном потужністю 70 кінських сил. А у 2017 році група ентузіастів КМЗ «Дніпр Мотосайклс» за допомогою «Аутоконсалтинг Дизайн» зібрала серію «Дніпр Вінтедж». У багатьох країнах досі існують фан-клуби мотоциклів «Дніпро». Факт 9. Мотоцикли «Дніпро» засвітилися в іноземному кінематографі. На початку італійського фільму «Ас» 1981 року персонаж Адріано Челентано їздить на мотоциклі «Дніпро МТ-9». У фільмі «Індіана Джонс» і «Останній хрестовий похід» 1989 року головний герой і його батько тікають від нацистів з Австрії на вкраденому мотоциклі «Дніпро МТ-11».
А у романтичній комедії 2004 року «Країна садів» режисер, сценарист і головний актор Зак Браф осідлав «Дніпро-12». Факт 10. Електричний Дніпро підкорив США. 12 серпня 2021 року на змаганнях Bonneville Speedweek 2021 український гонщик Сергій Малик на кастомному мотоциклі Dnepr Electric побив світовий рекорд у класі A-Omega. За 40 хвилин до закінчення заїздів він розігнав ексклюзивний двоколісник до 195,93 км за годину. Все для нього створено у Києві – від тягового інвертора до електроніки. Для драйвера це був найскладніший рекорд у житті – 3 спроби, 3 рекордні кваліфікації. До речі, український стартап електробайків Delfast того ж року пообіцяв, що Дніпро повернеться у серію електричним. Тож, сподіваннями на народження оновленої легенди завершуємо розповідь про київський мотоциклетний завод. Обговорюйте його у коментарях та радьте чоловічий канал «Авто» і чоловічий канал «Зброя» близьким.